Нагадаю, що українські греко-католики вже мають нового настоятеля. Отже, наш репортаж про єпископа Святослава Шевчука. 5 мільйонів українських греко-католиків мають нового настоятеля. Наступником блаженнішого Любомира Гузера став наймолодший серед єпископів 40-річний владика Святослав Шевчук. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» новий патріарх зізнається, на такий вибір отців церкви не сподівався. Повна несподіванка. Для мене теж. У ці хвилини владика перебуває у рідному місті Стрию на Львівщині. Сюди приїхав на похорон преосвященого владики Юліана Гбура. Помолитись за вічний спокій нашого владики Юліана. Народився і виріс Святослав Шевчук у Стрию. Тут закінчив школу. Ще молодим хлопцем обрав шлях служити Богові. Одночасно навчався у медучилищі в Бориславі та у підпільній духовній семінарії. Після закінчення філософських студій у Буенос-Айресі владика Святослав вивчав богослів'я у Римі. 12 років тому повернувся в Україну і працював у Львівській духовній семінарії. 2 роки тому Папа Римський направив отця Святослава опікуватися українською єпархією у Буенос-Айресі. Там за океаном його любили і неабияк поважали, каже священик Орест Фредина, який знав Святослава Шевчука особисто. Я дуже тішуся з того вибору, оскільки маю ласку і щастя особисто знати владику Святослава Шевчука ще відтоді, коли він був священником. Він завжди був вірний Богові, він завжди мав світлі ідеї, він завжди був чоловіком сповнений життєвою енергією. І я бажаю це для моєї церкви, щоб голова і провідник, який покликаний Богом, вибраний синодом наших єпископів, залишався завжди вірним Христові, щоб у тому світі він, проводячи Христову Божу. Рідні та священнослужителі від коментарів поки що утримуються. Виголосять його офіційно, тоді я зможемо згадувати. Так само, що не то, що я там не хочу, чи що, така процедура, не можу бути. Глава та секретар синоду єпископів, які сьогодні оголосили вибір, не приховують радості. Церкву очолить молодий, освічений глава з колосальним досвідом роботи та розумінням церковної ситуації. Від свого попередника Любомира Гузера владика Шевчук отримає окремі подарунки. І це є, власне, енкольтіон, тобто зображення Ісуса Христа, медальйон Ісуса Христа, панагія і хрест. Це є ознаки глави церкви літургійні. Владика Святослав зізнається, з чого почне, не знає, але точно знає, що продовжить про український вектор Любомира Гузера. Я теж думаю, що я маю продовжити, так що змінити. Думаю, все те добре, що вчинив для церкви блаженніший Любомир. Інтронізація новообраного глави церкви на патріарший престол у Києві відбудеться цієї неділі, а вже у середу відбудеться перший закордонний візит патріарха Святослава Шевчука у Ватикані. Чекає Папа Римський Бенедикт XVI. Іван Кривий, Юрій Рура. Факти.